Почав життя з чистого аркуша та менше ніж за рік відкрив 11 волонтерських центрів у різних містах України. Азат Азатян – волонтер із Бердянська, який 43 дні пробув у російському полоні. Каже, схопили його, бо займався благодійністю в окупації. Не покинув волонтерську діяльність і після визволення. Самый хороший способ пройти реабилитацию – начать помогать другим людям. Мы понимаем, в чем они нуждаются и что они пережили. Потому что мы сами переселенцы, и мы сами оставили свои дома, свои пожитки и выехали сюда. Азат показує один із дитячих осередків у Запоріжжі, який облаштував самотужки. Каже, схожі відкрив також у Вільнянську та Кошугумі, Донецькій, Київській областях та Одесі. Всі простори працюють безоплатно, а їхні співробітники – переселенці. Это не только для детей, это и для переселенцев, это для нуждающихся. У нас есть центр, где надается гуманитарная помощь, где могут люди просто прийти, посидеть, попить кофе или чая и пообщаться, постирать свои вещи. Волонтерство допомагає психологічно відновитись після пережитого, каже Азат. Втім, в цивільному житті буває морально важко. Это как будто повторяется. Вот что со мной происходило в этот день. Вот на меня надели наручники, на меня одели этот мешок на голову. Тут меня пытались зарезать в это время. Тут меня били этими дубинками. Или когда открылась дверь, и говорят: «Армян, ты еще живой? Виходи, ми тебе будемо вбивати». Волонтер каже, і фізично досі відчуває на собі наслідки знущань окупантів. Мені зробили операції на зубах, на челюсті. По ноге є проблеми, доктора сказали, що воно відновиться з часом, ходити. Ну, я ходжу, але проблеми трошки з внутренними органами вони пообивали, і зараз, ну, із-за цього набрав веса. Азат каже, пережити півтора місяці тортур він зміг завдяки думкам про дружину та трьох дітей. Саме головне лікарство – це сім'я. Без цього, мабуть, я б зламався б. Окрім переселенців, Азат допомагає і військовим. Возить на передову необхідні для них речі, зокрема на Запорізький та Донецький напрямки. А у майбутньому планує відкрити реабілітаційний центр психологічної підтримки для військовослужбовців та їхніх родин. Ганна Давидова, Владислав Кещук, Суспільне, новини Запоріжжя.